Пане Валерію, а якщо припустити, що це все розрахунок того, що спеціально соціальні виплати відв'язали від прожиткового мінімуму, щоб їх уникнути. І таким чином населення ще більше збідніє, а дехто говорить, що це геноцид. Дехто говорить. Ну, певний і, ймовірно, для того, щоб потім людям сказати, так що хочете, у вас ж не прив'язано. Ви знаєте, я ще до раніше там сподівався, коли були представлені взагалі програма уряду була. Вона мені сподобалася в тій частині, що це були пріоритети і цілі, які вимальовуються, до чого ми повинні дійти. За нею мав би йти детальний політичний курс, стратегія, про яку, власне, говорить пан Олександр. Детально розписаний план виконання, як здійснюватися моніторинг результатів, і потім як будуть вноситися корективи до плану цього дій. Ну, це нормальна практика будь-якого державного управління. Але впродовж останніх місяців подібного нічого я не чув. Але і чую лише виключно якісь фрагментальні речі, які, на думку прем'єр-міністра, можуть поліпшити ситуацію для його іміджу. Ось стосовно прожиткового мінімуму. Я просто не знаю, хто порадив йому таку ідею, тому що, якщо ви встановите зараз прожитковий мінімум на 4200, попри те, що ви відв'язуєте це від зобов'язання підвищити відповідні соціальні стандарти, бо на це у вас нема коштів, так задайте ще одну таку цікаву історію – пенсії. Як, скажіть, будь ласка, людина, яка буде отримувати пенсію менше 2000 гривень, вона буде проживати місяць, якщо у нас прожитковий мінімум 4200. Це що за анекдоти? Уже буквально дві ці цифри. А тепер відв'язується таким чином? Ні, ну так чекайте, ми ж говоримо зараз навіть не про соціальні стандарти, я вам говорю. Не соціальні гарантії, не субсидії, не перерахунок пенсії, не перерахунок зарплат, а перерахунок пенсії, де пенсіонер має прожити на суму меншу, ніж прожитковий мінімум. Ну, де логіка? У меня к вам вопрос. Вы сами затронули эту тему пенсий. Вот с точки зрения, вот есть вселенная Катрук, это Гончарук, где-то он находится, живет. Вот у нас сейчас, перед этим было много звонков у вас с Луганска, правильно? Ну, там и у нас в студии. Теперь представьте, вот вы говорите, а где деньги брать, он там в бюджет. У нас есть бюджет, который непонятно, где деньги брать из-за вот этого повышения. У нас есть непонятная ситуация с пенсиями. А если, о боже, не дай бог для Гончарука... Вернуться пенсіонери, які знаходяться на Донбасі. От вернуться, почнуться їм платити. 70 мільярдів. Скільки їм треба платити? Откуда? Як? Зачем? І чому? Ці питання ви їм лучше взагалі... А люди заробили чесно на пенсії? Їх політичні ігрища олігархи не цікавлять? Я просто вклинився. Ну, так. Но це существенна частина бюджету. Ви що, вважаєте, що от воно може на це відповісти? Я маю в виду, воно – це Кабінет міністрів. Или они задаются этим вопросом, если бы они за это переживали, если бы им дозванивались, не вам в студию звонили, а им бы дозванивались с Луганска и говорить, мы рады вернуться, у нас украинские паспорта, вот они, мы приедем и пенсию будем получать, и социальные, мы хотим, мы в Украине. Они что, будут отбиваться или говорить, а, извините, вы не туда попали? Вот что происходит, вот проблема. Они хотя бы одно собрание сделали в кабинете министров, отбросили Верховную Раду. Это законодательный орган. А из реального, тех, кто управляет финансами нашей страны. Одна рада была, пане Олександре, у президента, коли говорили про... Пане Валерію, ви гарно зачепили тему, коли ви розложили оці якраз прив'язку до пенсійного. А я собі подумав, а може це оцей прожитковий мінімум, це для того, щоб збільшити розмір штрафів, які розраховуються в кількості мінімальних прожиткових мінімумів, і таким чином... Якщо вони намагаються ухваленням цього закону, а вони, я бачу, намагаються порушити взагалі логіку утворення різних тарифів, цін на будь-що, відв'язуючи від прожиткового мінімуму, вибачте, це коментувати не те, що складно, це нереально коментувати, це, м'яко кажучи, дурість.